Кольорова ПЕТ-пляшка, поліетилен, скло, папір залишається, органіка та дрібні відходи відсіюються. Наприкінці минулого тижня у Барській ОТГ запустили сміттєсортувальну станцію. Тепер відходи громади сортуватимуть за фракціями, розповідає Олександр Кузьмик. Відбирається по фракціям пляшка кольорова, пляшка прозора, поліетилен, металічна пляшка. Все, що залишилося, не то, що не висортовується, випадає на прицеп і підлягає захороненню на полігон. В барабані відсівається органіка і мілка фракція, яка не підлягає сортуванню. Поки що комплекс працює у тестовому режимі. Тут передбачено 8 робочих місць, по 2 фракції на людину, каже Кузьмик. Працюватимуть вони у сміттєсортувальній будці. Тут є опалення, вентиляція та бактерицидна лампа для кварцування приміщення. Обладнання для станції замовили Барському машинобудівельному заводу. Згідно з тендером, вартість проєкту – 14 мільйонів 700 тисяч гривень, каже керівник підрядної організації Ілля Лук. Ми її зробили за 3,5 місяці. З нуля. І це приміщення обладнання нам хорошо, тому що Барський машинобудівний завод знаходиться за 3 кілометри, і в нас економія логістики, і зразу ми підключили всі цеха, і вони виробляли обладнання, а ми паралельно строїли приміщення. 7 мільйонів виділили з обласного бюджету, 7 мільйонів 700 тисяч – гроші громади, розповідає Барський міський голова Володимир Саволюк. Нині витратили 10 мільйонів, гроші пішли на обладнання, будівництво ангару та сміттєсортувальної станції. Її потужності дозволяють забирати на переробку відходи з усіх населених пунктів громади, а це 50,5 тисяч жителів. Населені пункти вже готові до того, щоб проводити організований збір побутових відходів. Адже вже ми маємо порядка в сільській місцевості десь 400 контейнерів, побудовані площадки, і це вже серйозна робота проведена для того, щоб розпочати роботу з вивезення твердих побутових відходів на сортувальну станцію. За рік комплекс може переробити майже 50 тисяч кубів сміття. На станцію відходи перевозитимуть 5 сміттєвозами. Для закінчення потрібно буде ще, ми знаємо, що нам добрати 2 мусоровози, один великий, один менший. Надіємося також на співфінансування з Вінницького обласного бюджету по екологічних коштах на придбання цих машин. І ще місцевий бюджет має докласти гроші на облагородження цієї всієї території. Тут ще має побудуватися приміщення технічні, для складські приміщення для складування скла, паперу і приміщення для працівників, які будуть працювати. Повноцінно станція запрацює навесні. Руслана Ткачук, Володимир Чарніков. Новини на Суспільному. Вінничина.